Вітаю вас, друзі! В ефірі черговий випуск програми «Sport Ukrainian International». На жаль, коронавірус ніяк не відступає і не дозволяє у повному обсязі спортсменам змагатися за підтримки вболівальників, а нам насолоджуватися цими змаганнями. Та попри усі негаразди, ми залишаємося оптимістами і віримо, що все буде добре. І саме з такою вірою в найкраще ми намагаємося підіймати вам настрій своїми репортажами та сюжетами, розповідаючи про найцікавіші спортивні події та найкращих спортсменів і тренерів Кіровоградщини. Погодьтеся, що не так часто, як нам би того хотілося, представники нашої області здобувають право виступати на престижних міжнародних змаганнях. Тому атлети, які пробиваються на чемпіонати Європи, світу та Олімпійські ігри, гідні окремої уваги. І сьогодні ми познайомимо вас із триразовим чемпіоном України з боксу серед юніорів та молоді Базарбоєм Матякубовим. Тим більше, що нещодавно наш талановитий земляк на молодіжному чемпіонаті України, який проходив у Хмельницькому, здобив своє чергове золото у ваговій категорії 64 кілограми і зараз готується до молодіжного чемпіонату Європи. Тож, після чергового тренування ми зустрілися і поспілкувалися із самим чемпіоном та його наставником Вадимом Саласенком. Розпочинаємо з тренера. Скажіть, чи очікуваний був такий, саме такий результат, чи очікували ви на перемогу на чемпіонаті України цього разу? Так, були віри на те, щоб він став переможцем чемпіонату України, так як він вже трьохразовий чемпіон України був до цього, але ніяк у нас не вийшло попасти на чемпіонат Європи. Були свої проблеми, то з документами, то коронавірус, то був чемпіонат Європи в Росії, і ми не могли ніяк туди поїхати. А так, це був очікуваний результат. Я надіявся на це. Як відбувалася підготовка до цих змагань? На що робили акцент, на що робили ставку? Підготовка була важка в зв'язку з цією ж самою пандемією, тому що у нас не було майже спарингів зовсім. І нас пригласили на збори в Затоку до Ломаченка Василя на базу. І там уже хлопці проходили бойову практику. Отакі були спаринги. І вже вдома підготовка, неділька до чемпіонату України, ми поїхали на чемпіонат України. Але він все одно не вийшов на максимальну форму. Зараз виходить тільки на максимальну форму до чемпіонату Європи. Вихованець Кропивницького СДЮШОР-2 Базарбой Матякубов виступав у ваговій категорії 64 кілограми, де змагалися 25 боксерів. Підопічний Вадима Саласенка провів на турнірі 4 поєдинки. У півфіналі кропивничанин здобув перемогу нокаутом над суперником з Одеси, а у фіналі наш земляк за очками здолав хмельничанина Ратміна Турчанина і отримав заслужену золоту нагороду. Ця вікторія дозволила нашому талановитому боксеру виконати норматив майстра спорту України та забронювати собі місце в молодіжній збірній країни для участі в чемпіонаті Європи. Базарбой, сказали, що ви в чотирьох вже боксували. В якій ваговій категорії вам найкраще боксувати? А то я бачу, що ви йдете шляхом або там Мені Пакьяо, або Василя Ломаченка. Підвищуєтесь і ви граєте? Так. По всіх весових категоріях, так ми. Так, от зараз по молодіжці більш цікавий возраст, де переходять мужикам, і 64 весова якраз, класно. Зрозуміло, ці змагання, як ви налаштовувались, чи вивчали суперників, чи знали, які поєдинки будуть найважчими? Ні, я не підготовлювався, бо я знав, що я перший. Бо я вигравав до цього, я чемпіоном був України. Добре, тепер тренер нехай розкаже, як готувалися до цього чемпіонату, незважаючи на те, що там він фаворит. Ми вже в збірній команді, як я казав, 4 роки, то ми вже знаємо вже всіх суперників по всіх вагових категоріях. Але вже були попередні вже були фаворити, які будуть нам конкуренцію создавати. І вже готувалися під них.
Він там, я йому кажу, подивися поєдинок свого суперника. Він сів, подивився, але потім після того, як подивився поєдинок, ідемо ще допрацьовувати прямо під цього суперника, які там потрібні комбінації, як зміщатися. Ну, він все тільки виконує, слухає. Які поєдинки були для вас важкими на цих змаганнях? Якого суперника могли виділити, що з ним дійсно прийшлося нелегко? На цих соревнованнях був полуфінальний бой, тяжелий, з Одеси, хороший представник. З ним було тяжело, лівшачок такий, не давав робити роботу. Тобто, ну, я знайшов в третьому раунді відкрите місце і нокаутував свого суперника. Які його найкращі якості з боксерського точку зору? Яка в нього тактика? Ми знаємо, є боксери, які контрпанчери, так? На контратаках працюють. Є ті, що першим номером. Ось ви як його можете охарактеризувати? Він вміє працювати в різних напрямках. Але він більш агресивний такий боєць. Він любить першим номером працювати постійно. Отак, можна сказати, він з'їдає свого суперника. Коли перший раунд ще йде на рівних, туди-сюди, а потім підсаджується, і він починає вже їх давити, потихеньку з'їдає свого суперника. Але такий любий, є акцентований удар, може нокаутувати, в будь-який момент може змінитися хід поєдинку. А самому краще як боксувати? На контратаках, ось тренер сказав, чи все ж таки постійно першим номером і шукати свого шансу? Постійно першим номером, йти бити. Це моя робота. Але десь можу і пограти, якщо бій йде в мою сторону, то тоді можу і чуть побалуватися. А ось тренеру питання, чи не приходить самозаспокоєння від того, що ось він відчуває, що він лідер, він фаворит, він найкращий? Чи не буде синдрома Ломаченка, про який зараз кажуть? Я вам скажу, чи зарано ще? Ні, навпаки, це ще більше напруження. От і стати чемпіоном України і підтвердити, навпаки, тяжче. От ти должен постійно бути в формі. І я вважаю, що це тяжче. Мені, наприклад, як тренеру емоції ще більше, як сам боксував, а зараз переживаю ще більше за свого учня, ніж коли сам боксував. У секцію боксу Базарбой прийшов у 11 років, маючи за плечима трирічний досвід занять кікбоксів. Сам хлопець спочатку мріяв стати футболістом, але його батько вирішив, що краще для сина підійти, як він вважав, справжній чоловічий вид спорту. Не помилився. Коли ви відчули, що з нього буде толк? На тренуваннях в залі. Коли людина повністю віддається тренуванню і виходить з тренування, що все, немає сили, це показник. Це з самого початку було? Він такий був наполегливий, настирливий? Так, да, з самого початку. У нас, коли він прийшов, ми там вже були ученики, також призери України, і у них почався як змагальний. Вони між собою на тренуванні старалися, хто більше зробить там. Все, от такий азарт у них пішов. І з-за того у них пішов змагальний, можна сказати, такий рефлекс. І вони до останнього на тренуваннях, хто випав з залу. І я побачив, що з них буде результат. Цікаво, що кумиром Базарбоя є Василь Ломаченко. І також, як і він, наш герой піднімався від однієї до іншої вагової категорії та перемагав суперників, які до цього були там чемпіонами. Та все ж без поразок також не обійшлося. Якщо я не помиляюсь, то десь 5 разів програв, чи 4. За весь час, що зараз займається боксом, або 4, або 5 разів. Але у нього, коли він програв, на слідуючий день він вже готовий боксувати з тим суперником, вже всі тактику поміняв і хоче ще більше тренуватися. Його якось воно активізує, ці програші активізують дуже. Проігрував, звісно. Після пораження хочеться більше займатися, тобто ставити ціль далі, що на наступні соревнування підготуватися краще і йти їх досягати. Скільки ти займаєшся боксом протягом тижня? Скільки тренування проходить? Які тренування? Як вони насичені?
Тренировки, когда готовимся до соревнований, по два раза в день, утром и вечером, в шесть раз в неделю. Тобто тим хлопчикам, хто хоче займатися боксом і досягати вершин, потрібно сказати, що це дуже і дуже важка праця, так? Так, це дуже важка праця. Стабільність – признак майстерства. У нас завжди була така поговорка. От ті хлопці, хто витримують тренування ці тяжкі, постійно не пропускають, то тоді буде результат. Попереду чемпіонат Європи. Які в тебе налаштування на чемпіонат Європи? Чи ось знову задаються питання, чи знаєш, хто буде суперниками, хто головні суперники? Суперників особо не знаю. Є хороший суперник з Грузії. Тобто теж може поуперетися. Скільки поєдинків по максимуму для того, щоб здобути нагороду або золото, потрібно провести буде на європейській першості? Це молодіжна європейська першість? У нас є приклад 10 років назад, якраз рівно 10 років назад. Пархоменко Євген по молоді був на чемпіонаті Європи і зайняв третє місце. Він попав на 5 поєдинків і 4 з яких провів, 3 виграв, в четвертому програв і посів третє місце. Це було 10 років назад. Це у мого батька був учень, який показав 10 років назад такий результат. Дай Бог, щоб у нас зараз вийшло не нижче, а ще краще. А ви знаєте суперників, вивчаєте їх? Та він більше знає, це він притворяється. Він моніторить всіх, і русський є, чех є, які ось вони були, де ви були, в Литві на змаганнях, то там були непогані суперники, то вони знають. Просто вивчаємо, у кого які є якості, готуємося під них. Головні хвилювання зараз пов'язані, мабуть, з тим, чи відбудеться чемпіонат, так? Так, це найбільше, мабуть, у нас хвилювання. Готуємося, зараз здамо всі тести. Якщо все буде гарно, то дай Бог, щоб туди попасти. Коли перший бой, Базарбой? Думаю, починається соревнування 14-го, десь 15-х числа, думаю, перший бій. Ну і налаштування? Перемагати. Головна ціль, яку ставлять перед собою спортсмен і його наставник, це не просто участь, а перемога на Олімпійських іграх. Але для цього одного їх бажання та наполегливих тренувань недостатньо. Хлопець працює, все у нього є, зараз будемо дивитися. Навіть якщо зараз буде медаль на чемпіонаті Європи, як ми приїдемо в Україну, які будуть... У нас там нагороди, ще як воно буде. Завтра я вам по собі можу сказати, прийде момент, буде сім'я, треба заробляти гроші. І він буде думати, що мені займатися боксом, чи чим мені займатися. Ми будемо, звісно, з усіма способами намагатися їм допомогти. Але хочеться, щоб наше руководство, щоб всім помагало. Що ви хотіли побажати тим хлопчакам і запросити їх, які йдуть в бокс і для яких ось уже є приклад, яскравий приклад того, що можна досягати тут у нас у Кропивницькому боксерських вершин? Це хотілося, щоб вони приходили з настроєм на тренування. А то більшість приходить там пофотографуватися біля груші, там в ринг зайти, сфотографуватися, викласти це все в мережі. А от трудолюбі у них особо ні. Це треба виходити так, щоб залу... Але є зараз у нас там молодші трошки, вони ще не виступають, але є такі віддані хлопчики. Дай Бог, щоб їх було таких побільше, щоб вони доходили до кінця. Ну і свою думку про найкращі якості та перспективи Бозорбоя Матякубова виказав старший тренер збірної Кіровоградщини з боксу Віктор Саласенко. Талановита дитина, трудолюбива дитина, тандем батьків і тренерів дуже гарно спрацював. Тато в нього все, тільки перемога, він другого нічого не знає. І він вже в школі навчається і на роботу їздить, але ж тренування, все, сьогодні должен до 11 відпочити і в 11 буде на тренуванні. Тобто, якщо так буде працювати, то вершини досягне? Якщо так буде працювати, ми досягнемо всього, що... Чого тільки ми заплануємо. Будь-які перемоги
неможливі без фанатизму та ентузіазму людей, які підтримують, допомагають і надихають своїх вихованців до нових злетів. Саме таким фанатам, який з нуля побудував у власному будинку чудову спортивну тренувальну базу, виховав двох синів, які продовжили його справу, та надихнув на успіхи чимало талановитих юнаків, є Віктор Саласенко. І саме про старшого тренера збірної Кіровоградщини з боксу наша подальша розповідь. Віктор Саласенко розповів, що боксом розпочав займатися достатньо пізно, в 17 років. Спочатку більше для того, щоб уміти постояти за себе. Та наполегливі тренування дали результати, через 2 роки була перемога на молодіжних іграх. Але подальшому розвитку спортивної кар'єри завадила служба в армії, де можливості тренуватися та змагатися вже не було. Тож і заслужене звання майстра спорту отримати не судилося. А після демобілізації з лав Збройних сил пішли травми, і про великі досягнення годі було мріяти. А ще коли тренувався, наш герой твердо вирішив, що обов'язково збудує гарну тренувальну базу, щоб місцеві хлопці не добиралися по 2 години до залу у місто, а мали можливість шліфувати майстерність на рідній заваді. Бабушка працювала в колгоспі, і Завадовська територія відносилася до Перезанівської сільської ради. І на бабушку взяв участок в полі, де була посадка, де ми зараз і знаходимося в цьому спортивному залі. Тут була посадка, нічого не було. Канави, рови, далі круче, якщо наглядно подивитися на все. То почав, прийшов з армії, ще трошки потренувався, коли закінчив тренуватися. Було бажання побудувати ж в своєму будинку в батьківському, але тато не дозволяв. І так потихеньку пройшло 4 роки, взяли участок і почав будувати свій будинок, де планував спочатку маленький спортивний зал, але ж з моментами будівництва і можливість тоді пішли ці частні. Підприємство можна було швидко заробити кошти, якщо працювала. В 92-му році я викопав перший, так сказати, штих лопатою, бо наступний рік був високосний, щоб не починати у високосному році. І в 2000 році, 8 років, ми почали тут уже тренуватися, і я з сім'єю перебрався сюди жити. У мене 2 сини, які майстри спорту, дуже багато вони працювали тут, дуже багато працювали ті діти, що починали тренуватися. Так, якби агітацією, своїми хорошими показниками, їх на змагання возили, вони приходили, допомагали, таке було тандем дітей, тренерів. На той час було бажання розпочати, зробити зал, але ж мрії не було, що будуть у мене майстри спорту і так далі. Тому що вийти на такий рівень, на той, навіть можливості не було. І якщо взяти до 2000 року, у нас в Кіровограді боксери, які траплялися, вони більше всього були запрошені сюди. А вже з 2000 року, коли ми почали тут працювати, пішов тандем своїх майстрів спорту. Запрошений був Віктор Павлович Звєрєв сюди, який допоміг нам, дуже допоміг в роботі з Федерацією боксу України, з міністерством, нас познайомив, і ми почали працювати. Тож туди ми не вхожі були зовсім. На сьогоднішній день, і благодаря нашому другу Віктору Павловичу Звєрєву, який вніс свою таку хорошу традицію в наш вид спорту. Він тут проводив і збори збірної команди області, і збірну Україну сюди запрошували вже потім. Але ж без цього б знайомства нас би не було і такого росту. З 2000 року, коли ми почали тут уже жити, тренуватися, ми чемпіонат області років 10, мабуть, проводили тут. Тому що до той момент не було можливості там залів, там залів, не було рингу у нас свого у Федерації боксу Кіровоградської області.
А в нас тут все було облаштовано, і ринг, і можливість була прийняти до 100 чоловік для проведення змагань цих. Ну, всі роки, всі обіцяють, заходять, розмовляємо, але ж, як би сказати, для великої підтримки такого, що ну, давайте вам там щось то-то-то, ну не скажу я, що було, потрошечку всі там підтримували. На сьогоднішній день хотілося б, щоб на це звертали увагу, тому що діти, залучені з вулиці, виростають, по-перше, гарними спортсменами, по-друге, гарними людьми. Я виховав 10 майстрів спорту, будемо читати всі, з цього мікрорайону. Совхоз, Нова Перезвановка, Завадів, кажуть, де практично всі з цього мікрорайону стали 10 майстрів спорту. А сьогодні вже перехватили синов'я, вихованці мої, вже у Вадима. Два майстра спорту своїх сьогодні вже є. У мене в будинку сьогодні кожен день 30, 40, 50 чоловік. І це мене радує, тому що, ну, бачиш життя отаких діточок, приходять менесенькі, а виходять майстрами спорту, вже чемпіонами України, Європи і так далі, і так далі. Оце воно так до цього підталкувало, хотілося побудувати, щоб наші завадовські діти не їхали в місто, не шукали спортивних залів, щоб на місці ходили тренуватися. Але ж показує життя, що коли воно є рядом, починають щось шукати далі, от тут не так, от там не так. І вид спорту бокс дуже важкий, не всі залишаються в ньому завжди. Прийшли, попробували, трошки убіжали. Ті, що приходять і тренуються завзято, і батьки їхні теж відносяться до цього дуже гарно, получається тренерський і батьківський тандем, тоді діти досягають хороших результатів, гарних результатів. А якщо дитину підталка, та піди там, то це таке. Все, як кажуть, трошки попробував, важко, закінчив. Дуже вдячний Віталію Миколаївичу, тому що коли в 2004 році мене обрали головою Спартака, і по дуже таким складним питанням було в 2008 році, я закінчив працювати в Спартаку, не будемо ті моменти плохі троять. Я підійшов до Віталія Миколаївича, я говорю, Віталій Миколаївич, я завтра залишаюся без роботи, якщо є можливість взяти на роботу. Він каже, ну в мене бокса нема, здюшор з Олімпійського резерву і зала немає. Я говорю, а от там ото у вас є там відділення карате займалося і кусочок було ще території. Він каже, та зайди подивися, що там робиться. Там були сауни, три сауни. Кажу, ну ми будемо щось для себе робити. І ми за три роки, там, він дав добро, відкрив відділення боксу, звернувся в управління, написали заяву від школи, відкрили відділення боксу. І три роки ми своїми силами, коштів ні в государства не було, ні в школі, тому що не було ще такого заложеного нічого. Ми за три роки зробили собі два спортивних зала, де ми з 2009 року почали тренуватися, і откуда перший у нас призер Європи, Пархоменко Євген, у 2011 році, він виграв чемпіонат України і став бронзовим призером чемпіонату Європи серед молоді. Але ж дуже складне питання, зараз школа на реконструкції, вже обіцяють, що буде на протязі місяця буде запрацюють і вже будемо тренуватися в манежі, а до боксерського залу за три роки реконструкції ніхто не торкнувся ще. І коли приїжджав президент, ми задали йому таке складне, ну як складне, я не записувався в запитання, що я можу задати це питання, але ж душа підказала, що я повинен це зробити для того, щоб пішли якісь. На сьогоднішній день, вроді, робляться документи. Я не розумію, тому що якщо робиться ремонт всієї споруди, єдиний майновий комплекс, то там документи, коли робили, поначалу все було зроблено.
і сміти посчитані, де роздівалки, де боксерські зали, де то, де то, де все в залі було роблено. А зараз кажуть, та ні, воно те не пройшло, те пройшло. Яким чином це неправильно робиться? Тому що єдиний майновий комплекс, і якщо його зробити і здати в експлуатацію, то будуть всі види спорту займатися, а їх 5 в школі. А сьогодні питання дуже складне в чому, що зал не зробили нічого. І є питання ще по сусідньому залу в нас там. Ну, то я думаю, що вирішиться з проханням нашим, будемо звертатися в облдержадміністрацію. Ніхто не хоче, щоб діти були на вулиці інших видів спорту. Але ж треба вирішувати так, що якщо є олімпійські види спорту, є споруда, вони повинні відноситися до олімпійських видів. Не олімпійські, значить, надати їм можливість тренуватися в іншому місці, щоб не заважати друг другу. Я поки що вірю в наше, так сказати, керівництво. Керівництво, яке знаходиться ближче коло нас. Віталій Миколаївич робить все для того, щоб школа запрацювала в повному обсязі. Але ж не все від нього залежить. І ми звертаємося до губернатора, звертаємося до президента, щоб дійсно звертали увагу, де є люди, які хочуть працювати. А чому я хочу це сказати? Тому що наша школа на протязі 3 років була кращою в Україні. З дюшор. 2? О, краща в Україні. Це ж не просто так, серед з дюшор. Не серед даю США. І це відмічало міністерство, кубки вручали, грамоти. І сьогодні не вірить в нашого друга і директора. Ми не можемо. Хотілося, щоб всі остальні, хто займається перебудовою, хто якийсь може скласти увагу в якісь такі, ну як, допомогти, щоб звертали на це увагу. Я думаю, що школа ще не один рік буде першою. І із школи виростуть ще не один майстер спорту і призери Європи, і світу. Сьогодні в мене сім'я спортивна, жінка теж трошки займалася спортом. Синові виросли, стали на мою стихію тренерами, учні теж стали тренерами. Доця також тренується, займається спортом. Я задоволений, що я своє життя сюди трачу і задоволений тим, що як можна більше ми забираємо дітей з вулиці. У минулому випуску Sport.ua із нашим футбольним експертом Юрієм Махном ми поговорили про виступ українських клубів у Єврокубках. Після того Шахтар та Заря нас відверто розчарували, програвши в рідних стінах з великими рахунками відповідно Барусі з Мьонхенгладбаха та грецькому АЕКу. А коронавірусне київське «Динамо» хоча й поступилося на Камп Ноу Барселоні, але зіграло чи не найкращий матч під керівництвом Мірчі Луческу. І на поразку точно не заслуговувало. Після цього Єврокубки пішли на перерву, а в чемпіонаті України відбувся 9-й тур, родзинкою якого стало наше «Ель-Класіко» між «Динамо» та «Шахтарем». Але ще до цього протиборства ми із Юрієм Махном обговорили тенденції української першості та виступи футбольного клубу «Олександрія» та петрівського «Інгульця». Скажіть, чи очікували ви, що Луческу відразу прийде і зможе нав'язати, не просто нав'язати боротьбу Шахтарю, а випереджати перед очною зустрічю Шахтар на 4 пункти? Я не ожидал этого, честно говоря, и никогда и не думал. Я был уверен, что разрыва такого, как было в прошлом чемпионате, там 20 с лишним очков за первое место, такого не будет. И при Луческе он бы не потерпел этого, или ушел бы быстро, или что-то менять должен был. Но я был уверен, что он изменит игру. А в Киеве очень хорошая молодежь. Ну, действительно, талантливая молодежь. И вот если бы не повлияла пандемия вот эта, болезни,
ігроков, то я думаю... І головне, що це українська молодь, українська, а не бразильська. От суть. Там блискучі... Там ні, я не в укор Шахтарю, але все ж таки у нас українська молодь. Чисто українська, розумієте? І Луческу погодився з цим, да, працювати з ним. Так, да, да, да. Несмотря на сопротивлення і болельщиків, і фанатів, і всього, але він погодився. Це не ризикований путь був. И шаг, и решение это в таком возрасте. 65 років. В таком возрасте. Но, я думаю, оправдано. Но то, что он выиграет вот суперкубок этот, выиграет с таким счетом, с таким составом, за неделю, за 10 дней, когда он приступил к команде только там, ну сколько там, ну чуть больше, то, конечно, он... Показал это, що команду можна зробити, але треба для цього терпіння і час. Хотілося більшого прогресу. Я сподівався, що заграється та й Швілі, заграють. А поки да. Що ставка все ж таки на основних виконавців. Опять ми повинні повернутися к інтуїції тренера, його смілості і все. Ведь він, вроде, він со всеми хорошо относился, ко всем. И я смотрел все передачи, когда он общается с командой, то к Циташвили к этому он просто его то погладит, то подойдет к нему. То есть какая-то вроде симпатии мер. И он же тоже чемпион мира среди юношей, да, надежды. Но он подходит профессионально, он смотрит на спортсмена. Вот тут мы можем... Цыганков краще. Он может таки... А посадил этого самого... Вербича. Вербича. Все мячи забивал, когда Цыганков болел, да? И Родригеса... И нам Суркис говорит, таких игроков, как Вербич, стоимость таких игроков высокая, нам нет возможности таких покупать. То есть он его ценит как высоко. Он его посадил. И, во-первых, посадил на скамейку, а во-вторых, он дает потом, через какой-то период, он дает игроку... возможность шанс. Проявить себе, шанс. Виходи, пожалуйста. Вчерашній матч. Ну і це стосується і Родрігеса. Ви бачите, Родрігеса. Реанімірував. Да ми самі бачимо, як він розкрився зараз, да? Он казалось, що він раніше індивідуаліст, бере лишнє, що-то там крутить, теряє м'яч. Зараз він і в пас грає, і б'є поворотом, і голи забиває. Та й повернення Гармаша несподіванка, але... Але ми бачимо, що інтуїція тренера. Зібрався зараз. І да. Нема того Гармаша, який... Ні, все. Всі свої виходки в сторону. А якщо повернутися, на жаль, ось та червона картка Сидорчука, це вже втома. Ось да. з вашого досвіду. Да. Ну, Сидорчук, якщо о ньому говорити конкретно... Він то зараз мені, здається, такий основополагающий. Основополагающий, опорний гав такий, що і роботу, яку виконує, огромну. Ну, він завжди необдумано, ігрок, взагалі, він вже повинен, і опит йому дозволяє, і все, він повинен думати вже. Делати, ну, такі... В очень серйозний нужний момент делать такі ошибки, як он. Немає. Капітан команди. Капітан команди. Ответственность должна быть за це. І он його сразу посадив. Незважаючи на втому, хоча да. Казали, він втомлений, але... Ну, і тут же опять йому дав возможность войти в игру, не потерять уверенность. І я думаю, що... У него, благодаря его опыту и его пониманию этого всего, он все-таки ну, создаст команду. Я не думаю, что Шахтер будет. Шахтер по составу сильнее. Зараз дербі. Зараз да. Пауза, потім дербі. Да. Чого очікуєте від дербі? І чи зможе кияни продовжувати ось таку боротьбу з Шахтером? Я уверен, що Шахтер восстановит своє преимущество, но, конечно, не в такому разі. Борьба буде очень. Тобто ви вважаєте все ж таки, що Шахтар стане чемпіоном? Да. І очки будуть подивимося. Розрив. Да, очки будуть розрив в очко, в 3 очка, в 2 тобто очка. На майбутню зустріч у Києві, яка да. відбудеться 8-го, здається, листопада, ви ставите на Шахтар. На Шахтер. Звісно, це долг їхній, вони повинні віддати цей долг. І... Это... Дякую. І наостанок. Да. Два слова про Олександрію і Інгулець. Чого не вистачає Інгульцю для того, щоб здобути свою першу перемогу? І чому так нерівно грає Олександрія?
Ну, в Александрии, я думаю, что очень сильно повлияли травмы. И вот эта пандемия, да. Она выбила, ну, стабильно. Ведь в Александрии, Александрия чем сильна? Коллективом. И наигранным, командной игрой. Командной игрой. И наигранными схемами. Стандартное положение наигранное у них. Атакующие действия, когда вся команда... И команда дуже залежна від Ковальця. Ковальця. Это игрок, который ведет все. Это очень правильно. Но в то же время у них нет игрока, который, ну, лидером по забитым мячам всем считается. Там, ну, таким, ну, постоянным, системным, да? У них вся команда. Все могут забить. Все могут потому забить. Что командная игра такая. Ну, это Шарана стиль. Да, это стиль Шарана. И он его наигрывал много лет уже, и команда... И вдруг вот этот коронавирус, он разломал эту всю систему. Понимаете? Ему надо менять все время состав, выставлять других людей и так далее. Мы говорили о том, что тренеров пришло очень много. Я думаю, что думающих тренеров. Это очень оптимистично настраивает нас на развитие украинского футбола. Максимов Юра в этом, в Полтаве. Вы смотрите, ну, Максимов уже досвідчений тренер. Ну, он досвідчений, зараз... но пришедший. Команда еле ползла, там, команда... и он ее вывел. Так, и она продолжает. Говорили, та, она с аутсайдеров там двух-трех обыграла, а дальше... Она и дальше идет. Восьмой тур, она идет в лидерах. На первом, втором, третьем месте идет все время. Понимаешь? Теперь вот такие, как этот самый, в Колосе тренер, Ковалівка. Я зрозумів. Да. Потом этот в Чернігові Рибаконь. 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 И вы хорошо... с ним не працювали, до речи, в Зірці? Нет, мы очень хорошо знакомы, угу. Но я не працював. И очень хорошо, что Сергей Дмитриевич Сингульца попадает в эту же плеяду. Так ну, же? Вы мали на увазі Костишина, зараз так? Костишин, да. В эту плеяду тренеров, думающих, интуитивных. Но у них у всех... Але еще... в тих є вибір виконавців, мабуть, о, краще. Виконавців, опыт участия. Ведь разница первой лиги и... Прем'єр-ліги все-таки большая. А там змін не було майже в складі. Так, да, змін не було. І смотри, ми говоримо, що много молодежи хорошей, але молодеж вся рветься, і її беруть, і на неї обращають внимание в Шахтері, в Динамо, в той же Заре. А вот эти команди, которые пришедшие, они ищут опытного игрока. Те беруть этот самый Колос берет Селезнева, который же тоже руками разводит, рассказывает судьям, а им надо, чтобы забивал игрок. Этот самый Заря даже берет Гладкого. Почему? Забить. И он и не выдерживает два тайма уже, к примеру, они его берут, но он может ударить, он своим опытом может привлечь внимание к себе, может обыграться. А Ингулец остался тем составом, который есть. И он неплохой. И я скажу, что они выступают, где-то им не совсем сопутствует удача в играх, но они борются и очень серьезно к играм относятся и тактически правильно строят игру. Як ми побачили у матчах 9-го туру, наш поважний футбольний експерт Юрій Махно не помилився. Шахтар доволі впевнено завдяки влучному удару жуніора Мараєса в першому таймі, рикошета від Маркоса Антоніо після удару Степаненка та пострілу Алана Патріка по перерві з рахунком 3-0 переграв київське Динамо. Справедливості раді потрібно сказати, що кияни через епідемію коронавірусу втратили 13 виконавців і грали ослабленим складом. Та ще підопічні Мірчі Луческу цілий тайм провели в меншості через чергове вилучення Сергія Сидорчука. Тож гірники скористалися проблемами суперників і скоротили відставання від динамівців у турнірній таблиці до 1 пункту. Футбольний клуб «Олександрія» у рідних стінах у важкому поєдинку завдяки пенальті, який реалізував Максим Третьяков, переграв футбольний клуб «Львів».
Айнгулець на Львів-арені спочатку вів у рахунку після голу з пенальті Младена Бартуловича, потім після вилучення Олександра Кучеренка залишився в меншості на цілий тайм, двічі пропустив і поступався руху. Та все ж підопічним Сергія Лавриненка вдалося відігратися, коли вдало зіграв на добиванні Олександр Козак і здобути вольову уже сьому в цьому чемпіонаті нічию 2-2. Олександрійці наразі йдуть сьомими, поступаючись в Орсклі, що посідає третє місце, 3 очками. А Інгулець займає 11-ту сходинку турнірної таблиці української прем'єр-ліги. Друзі, наша сьогоднішня зустріч наблизилася до свого завершення. Сподіваємося, що вам було цікаво. Як завжди, прощаючись, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, дивитися наступні випуски нашої програми і головне – бути здоровими. Нехай вам щастить!